12 на годиннику про останні події в Україні та світі. Далі в ефірі ТВА Тетяна Чудаківська. Вітаю. За останню добу терористи здійснили 26 обстрілів позицій сил АТО. Використовували артилерію, міномети, гранатомети та стрілецьку зброю. Як і раніше, районами зосередження ворожої активності стали Луганський, Донецький, Дебальцевський та Первомайський. Під вогонь потрапили населені пункти Щастя, Старий Айдар, Станиця Луганська, Трьохізбинка, Кримське, Сокольники, Піски, Авдіївка, Дебальцеве, Нікішине, Новогригорівка, Фрунзе. Артилерія Збройних сил України ударів у відповідь не наносила. Тим часом терористи ділять гумконвой, що надійшов з Росії. У Петровському районі Донецька навіть стався конфлікт між батальйонами «Оплот» і місцевими бойовиками. Ті просто не можуть розподілити цю допомогу. Суспільно-політична гуманітарна обстановка в зоні АТО та районах, що з нею межують, залишається напруженою через високий рівень ризику обстрілу цивільних, промислових та житлових об'єктів з боку терористів, а також поновлення активних бойових дій. Спочатку оголошення режиму припинення вогню з 18.00 5 вересня по 6 ранку 17 грудня 2014 року бойовики незаконних збройних формувань здійснили 4289 обстрілів позицій силових структур України. З 10 ранку 9 грудня, з моменту режиму «Тиша» на території Донецької та Луганської областей, бойовики здійснили 106 обстрілів позицій силових структур України. Псевдотиша особливо відчувається на передовій. Під Дебальцевим терористи ведуть постійні обстріли позицій українських військових з крупнокаліберної зброї, використовують навіть гради. Ночами диверсанти не полишають спроб підібратися до позицій сил АТО. Ледь не щодень влаштовують стрілянину та розбірки між собою. Перемир'я, звичайно, було об'явлено, але так як я спостерігаю останні 3-4 дні, постійно лунають поодинокі постріли зі стрілецької зброї, бувають сепаратисти задіюють підствольні гранатомети, РПГ. Основна їхня мета, як я думаю, це спровокувати наші війська відкрити вогонь з більш потужної зброї, такі як БМП, танки, там, можливо, задіяти артилерію. Луганськ без води. Її подачу тамтешні комунальники ще й досі не можуть відновити. Виною усьому – нестача ацетилену і несправність у роботі водогонів, повідомляють у прес-службі міської ради. Нині Луганськ отримує лише 98 тисяч метрів кубічних, необхідно 120. Керівництво «Луганськвода» просить жителів не відбирати воду з систем центрального опалення на власні потреби. Комунальні служби міста працюють у цілодобовому режимі і такий графік, кажуть у мерії, буде доти, допоки усі будинки не будуть із світлом, водою і теплом. Порошенко, Меркель, Оланд і Путін домовились якнайшвидше зібрати контактну групу. Це лідери України, Німеччини, Франції та Росії обговорили телефоном напередодні. Вони пропонують провести тристоронні переговори до кінця тижня. Політики також обговорили надання допомоги жителям Сходу в Україні. В Парижі наголосили, що усі колони з Росії на Донбас мають узгоджувати з Києвом. Перевезення вантажів на території Донбасу припинено остаточно. Їх завертають на блокпостах добровольчі батальйони. Підтримують військові підрозділи і деякі нардепи, котрі сумніваються щодо справжньої місії гуманітарних колон. Нагадаємо, найбільший резонанс викликав вантаж від штабу Ріната Ахметова, який не пропустили на територію Донецька. У фурах – продовольчі товари. Вантаж штабу Ріната Ахметова призначався як гуманітарна допомога мешканцям Донбасу. Його затримали з незрозумілих для представників штабу причин. Представники батальйону «Донбас» пройшли вдоль конвоя, вскрили кожну машину із 21, на той момент 22 присутствуючих, перевірили груз, причому велась відеозйомка, сказали, що до грузу і документам претензій немає. Після чого ми залишилися стояти на трасі і причини задержання більше нам не об'яснялись. Наповнення вантажівок, які повернулися до Дніпропетровська, тепер перевіряють і представники ОБСЄ. Ми не можемо коментувати нічого, просто обратитесь до нашого прес-секретаря в Києві. Гуманітарний вантаж знову збираються відправити по напрацьованому маршруту. Втім, народні депутати, які інспектували днями блокпости, готові покласти край будь-яким товарним перевезенням на територію підконтрольну бойовикам. Там заплутаний клубок. Там важко розібратися в ситуації.
Одні їдуть, кажуть, що вони гуманітарка. Другі кажуть, що вони везуть якийсь товар. Треті кажуть, що вони від Ахметова. Четверті приходять, кажуть, це все наше. Ми представники величезних супермаркетів Донецьку, це є все наше. Ніхто документів яких ніяких не показує. Одні на одних посилаються. І в кінцевому результаті ця схема працювала успішно. Все припиняється. Закони треба розробляти по-нормальному, треба залучити всіх людей, які мають до цього відношення, треба обов'язково послухати біженців з Донбасу, розробити закон, негайно внести його в зал Верховної Ради і проголосувати. Зараз сформульоване завдання. Бізнес на крові за спинами наших солдатів має бути припинений. Депутати вийшли з ініціативою припинити торгівлю з тимчасово окупованою територією. Зупиняються перевезення будь-яких вантажів, у тому числі з позначкою «гуманітарні». Маршрути та зміст конвоїв має контролювати держава, вважають вони. І під пильним оком міжнародних організацій. Артем Глєбов, Антон Арєф'єв, ТВАЙ. Порошенко і Комаровський проводять зустріч у Варшаві. У президентському палаці відбуваються переговори глав держав у розширеному форматі, а також підписання кількох угод про співпрацю України і Польщі у сфері освіти, прикордонної співпраці та підтримки структурних реформ. А тим часом Польща планує відправити в Україну гуманітарний конвой. Про це заявив міністр закордонних справ цієї країни. За словами польського дипломата, уряд на цю справу виділив близько 1 мільйона доларів. До наступного тижня конвой повинен прийти у Харків. У травні наступного року українці точно знатимуть, коли зможуть потрапити до Європи без візи. Саме на весняному саміті ЄС озвучать дату запровадження безвізового режиму з Україною. Про це заявив Петро Порошенко під час спільної заяви для преси з верховним представником ЄС із закордонних справ Федерікою Могеріні. А прем'єр Арсеній Яценюк пообіцяв зробити усе, аби у травні 2015 року українці отримали можливість безвізового в'їзду до країн Шенгенської зони. Вона таки сидітиме, принаймні до березня. Суд залишив скандальну штепу за ґратами. Натомість адвокати вимагали для екс-очільниці Слов'янська домашнього арешту. Нагадаю, Нелю Штепу звинувачують у зазіханні на територіальну цілісність України та створенні терористичної організації. Вона ж себе вважає потерпілою. Адвокати її саму невинною, а справу сфальсифікованою. Бо стверджують, у ній не зазначено, що більшість часу, поки Слов'янськ був окупований, Штепа провела у полоні бойовиків. Цікаво, що судові засідання Штепа відвідує одягнена в усе біле та з усмішкою. А більше, як і годиться для одіозної екс-очільниці Слов'янська зі своєю фірмовою зачіскою. Насправді аргумент один. 31.10 до Кримінального кодексу були внесені зміни, які передбачають, що по певному переліку статей не може бути іншого запобіжного заходу. Тобто, якщо людина підозрюється в цих злочинах, може бути лише запобіжний захід. Злочини, які інкримінуються Нелі Штепи, входять у цей перелік. Не витримав напруги та загорівся. На електростанції Полтава спалахнув трансформатор. Про це повідомляють у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Одразу 3 пожежно-рятувальні частини прибули на місце події. Вогнеборцям вдалося ліквідувати пожежу за півгодини. Причина загорання та розмір матеріальних збитків встановлюються. Травмованих та загиблих унаслідок події немає. Фатальні знеструмлення у Черкасах від полум'я свічки запалав одяг 10-річного хлопчика. Кирило Гетьман ледь не згорів. Отримав 3-й ступінь, а це майже 50% опіків шкіри. Третина глибокі. Нині за його життя борються медики. Майже добу з нестерпним болем. На тлі 10-річного Кирила практично немає живого місця. У хлопчини численні опіки шкіри. Їх він отримав, рятуючись від темряви. Під час чергового відключення світла Кирило запалив свічку. Та впала і підпалила одяг, каже мати. У той час вдома її не було. Поверталася з роботи. Це добре, що сусіди услышали. І в нас двері була відкрита. Я прийшла, я потеряла сознання. У мене там вже... Вот. І попалась на ньому одежда. Він вже сам там пытался, ти вже почав кричати, і тоді вже почали знімати з нього це все. Сразу скоро приїхала, опять же, все по-темному.
и пшикали. Ну, темно, да, все по-темному, и в подъезде несли, и вели вот так вот, соседи с фонариками. Допомагали Кирилу всім під'їздом, каже жінка. Потім за порятунок хлопчика взялися вже медики. До опікового відділення 10-річний Кирило потрапив у вкрай важкому стані. Першу допомогу хлопчику надавали дорогою до реанімації. І нині його життя під загрозою, кажуть лікарі. Завтра треба робити вже першу операцію, некректомію, зрізати ділянки мертвих тканин і закривати це свинячою шкірою. Для того, щоб він залишився живий, треба проводити повноцінне лікування. На яких батьків, на жаль, коштів недостатньо. Це всі медикаменти, які потрібні Кирилу на добу. Кожен день боротьби за життя сина коштує пані Світлані чималих коштів. А попереду у Кирила десятки надскладних операцій. І грошей на порятунок хлопчика жінка не має. Це ежедневно, тільки на лікарства. Вот сейчас самое худшее – 2000, это у меня сегодня уже ушло, но это не все еще. Попри тяжкі опіки, 10-річний Кирило тримається як справжній чоловік, ще й заспокоює маму. А вона вірить у небайдужість людей. Бо без їхньої допомоги виграти цей двобій за життя її сину просто не вдасться. Вікторія Хамаза, Артем Глєбов, ТВАЙ. Ніч шопінгу. Росіяни скуповують усе підряд, намагаючись позбутись знецінених рублів. Про це багато пишуть у блогах і соцмережах. В інтернеті з'являються фото з великими чергами у продовольчих супермаркетах і магазинах техніки. Змітають усе, що не встигло подорожчати. Нагадаю, вчора у Росії сталося обвальне падіння російської валюти. Вартість євро перевищила 100 рублів, а долара – 80. На готівковому ринку почалась паніка. Частина банків припинила продаж доларів та євро. Подекуди курс євро сягнув 150 рублів. Компанія Google коштує дорожче всього фондового ринку Росії. У понеділок вартість російських підприємств, акціями яких торгують на біржі, склала 338,5 мільярдів доларів, тоді як ринкова вартість компанії Google становила майже 350 мільярдів. Таким чином, російський фондовий ринок за своєю вартістю поступається уже 5 американським корпораціям. Нагадаю, вчора індекс РТС на московській біржі обвалився більш ніж на 12%. Папа Римський Франциск святкує день народження. Йому виповнилось 78 років. Понтифік є одним із найпопулярніших постатей громадсько-політичного життя. У центр пасторської доктрини він ставить просту людину. У проповідях звертається до бідняків і знедолених. Вразив Франциск і стилем свого життя. Його рішення відмовитись жити у папських апартаментах перетворилося на легенду. Він пересувається на простих машинах і автобусі. Від розкоші відмовляється. А на свій минулорічний день народження запросив жебраків. Японію замітає снігом. Жертвами стихії стали двоє людей. На півночі країни паралізовано рух транспорту. Не ходять поїзди, скасовано сотні авіарейсів. Найбільше постраждав острів Хоккайдо. За добу тут випало більше 70 сантиметрів опадів. Швидкість вітру сягає 40 метрів на секунду. Тисячі домівок залишились без електроенергії. Діти не ходять до школи. Жителям острова рекомендували не залишати свої будинки без крайньої необхідності. Танцюючі будинки або як створити святковий настрій у масштабах кварталу. Житель каліфорнійського містечка Юкейб Джеф Максі у підготовці до Різдва і Нового року не зупинився лише на своєму будинку. Він прикрасив цілий квартал. Домовившись із сусідами, він організував незвичайне світлове шоу, синхронізувавши роботу гірлянд під музичні композиції і зняв плоди своєї творчості на відео з квадрокоптера. Як розгортатимуться події далі, дізнаєтесь з наступних випусків. Свіжа порція новин о 13:00. Вдалого вам дня!